І в продовження теми. На 60 діб відсторонено від займаної посади за клопотанням процесуального прокурора очільницю відділу освіти Мукачівської РДА. Світлана Кишеля підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 і 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Підозрюється в тому, що уклала, підписала декілька угод, які в подальшому призвели до заподіяли бюджету збитків в розмірі близько 1 мільйона гривень. Санкції даних статей вони передбачають покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до 3 років і з конфіскацією майна. Нагадаємо, 4 листопада працівники поліції повідомили посадовиці про підозру у скоєнні злочину. А депутати Мукачівської районної ради кілька разів висловлювали незадоволення роботою начальниці відділу освіти та пропонували очільнику Мукачівської РДА звільнити її із займаної посади. Наразі триває подальше досудове розслідування.